Доброго ранку, 7.30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Тетяна Семчишина, народилася одна дівчинка. Вага дитини – 3 кг 950 грамів. Сьогодні вночі, каже прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 3 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 72 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 51 випадку порушень правил дорожнього руху. Вночі 26 січня стався вибух у дворі 5-поверхівки у Старокостянтинові. Внаслідок інциденту загинув 27-річний чоловік. Про це розповіла прес-секретарка головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, на місце події виїжджала слідчо-оперативна група, криміналістична лабораторія та вибухотехнічна служба головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Інна Глега додає, поліцейські з'ясували, що у дворі вибухнула граната РГД. Д-5. Ймовірною причиною вибуху стало незаконне поводження з вибуховими речовинами місцевого мешканця, який від отриманих травм загинув на місці. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Штрафні санкції для населення передбачені за відмову та несвоєчасну сплату рахунків з розподілу природного газу. Про це каже комерційний директор акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Олександр Надольний. За його словами, у січні та лютому штрафи не нараховуватимуться. Законодавством, а саме кодексом газорозподільних систем, так само договором на розподіл природного газу, передбачені штрафні санкції у разі несплати вчасно за розподіл природного газу. Я хочу зазначити, що вчасно – це до 20-го числа поточного місяця абонент має сплатити плату за доставку. Розмір штрафних санкцій передбачений коефіцієнт 2. Тобто, якщо людина не платить там місяць, ми штрафну санкцію нарахуємо в подвійному коефіцієнті. Олександр Надольний додає, можна сплатити рахунки за розподіл газу на кілька місяців наперед. Нагадаю, з 1 січня 2020 року споживачі природного газу отримуватимуть окремі рахунки. Один за його споживання, інший за його доставку. Раніше вартість доставки природного газу була закладена в один рахунок за спожитий газ. До лав Національної поліції Хмельниччини приєдналися 11 молодих поліцейських, які пройшли серйозний відбір та найближчим часом вирушать на навчання. Юнаки та дівчата працюватимуть у групах реагування патрульної поліції та конвойній службі. Про це розповіла прес-секретарка Нацполіції області Інна Глега. За її словами, новообранці склали урочисту присягу та поїдуть на навчання, яке триватиме півроку. Після повернення на Хмельниччину поліцейські виконуватимуть службові обов'язки за обраним напрямком діяльності. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!